Частина моєї роботи знімаю погосну порчу. Ви самі бачите, іде протидія негатива. Ви самі бачите, що виливається на воску, що знімається з людини, що на ній сидить. Видно погосна порча, ось видно копита, тулуб, видно роги, видно голова, борода, ось сутність іде. Отакий сидить на енергетиці людини, з якої я зараз знімаю негатив. Саме негатив зроблений через погост. Видно гарно таку фігуру. Голова, тулуб, копита. Бережіть себе, кому потрібна допомога, звертайтеся у приват. Відбувається виливка воску тільки після діагностики негатива. Бережіть себе.